Так, результати генерального прибирання. Опа! Угу. Результати генерального прибирання, друзі. Привіт. Ну а що? Все. Новорічні свята закінчилися. Ревуть генератори, може закрий вікно, Коля? Ще плиту помиємо. Так, друзі, значить, отут зараз буде стояти стіл, ми його переміщаємо з новорічної локації на свою стандартну локацію. Підлогу помили, все поробили, зараз перемістимо стіл, все, і можна піліти влоги. Підходь сюди ближче. Підходь ближче. Ой, що, на хвіст наступила? Да, на хвіст. Ну, я вам розказувала, що оце плитка виробництва Іспанії, вона незносна. Їй уже багато років вона у нас. І, до речі, клав її сам пан Микола своїми руками, мій чоловік. Бачите, яка робота? Не прикопаєшся. Так, плінтус оцей от. Теж він робив. Плінтус, бачите? З каменю. Чи з чого, як воно називається? Керамограніт. Керамограніт. Так і плитка керамограніт. Так, весняну обновку ремонту бачили, ми обновлюємо періодично і оновлюємо періодично оцей от камінь штучний. Ну, ми його збивати не збираємось, нам він подобається, друзі. Такий декоративний елемент. Так, да, декоративний елемент. А зачем я буду його прибирати? Він якраз нормально на місці. Правильно? Поглинає всі громкі звуки. Да, так? да. Поглинає. Да. Як ото в студіях кінозапису. Ну, у нас взагалі шумоізоляція Так, чудова в шумоізоляція, квартирі. Так. Бо без нього було б всяке ехо на кухні. Коля, потрогає батареї. Що там з батареями? Після обстрілу? Що там? Нормальні, гарячі. Нормальні? Да. Зараз, може, вже і вода появилась. Зараз. Да, нормальні. Підвіконня. Так, хвастовство продовжується. Підвіконня робив Коля. Це все його руками. Откоси робив Коля. От. Все робив Коля. Ви подивіться на ці откоси, друзі. Це не откоси, а пісня. Це просто пісня. Так що отак от. Так і живемо. Так, скільки там сьогодні? Скільки? Ну, Коля, написано -5, але це ж не -5. Це не -5. Це щось більше. Розетки. Коля, електрикою він займається теж. Коля, все Коля. Розетки Коля, все Коля. Так Води що... нема гарячої. Перевірив, ще нема води. Нема? Гарячої ще нема. Ну, вона через 3-4 дні після обстрілу з'являється. Да? Ну, ладно. Ну що, продовжуємо далі наш шухер наводити. Давай продовжимо. Несемо столик. Да. Ну що, друзі, тримаю руки на теплій батареї і спілкуюся з вами. Ви знаєте, де я сижу. Я тут частенько сижу. Світла зараз немає, сіла до віконця, щоб гарно світло падало на мене. Подивимось, що сьогодні за день. Угу. Ай, ще стоять. Ще стоять. Ой, мені так це душу гріє, не хочу прибирати навіть. Так що ж сьогодні за день? 25 січня. Якщо прогулянка на свіжому повітрі ще не у ваших планах, додайте її просто зараз. Зимове повітря освіжить думки і наповнить день енергією. Ну да, освіжить, наповнить. Але в мене сьогодні домашній день. Я навіть на вулиці не була і не збираюся. Я залягла за книжку і пролежала півдня з книжкою. А зараз буду знімати домашній влог. Ось і все. Ось так треба проводити день. Я Каріна. Друзі, я коли вам тільки що показала
генеральне прибирання, зрозумійте правильно, це ми робили в суботу. Пам'ятаєте, я вчора пішла, поцілувала двері інтертопа в квадраті і повернулася додому. Так ми розгорнули з Колею прибирання генеральне. А сьогодні ми просто занесли стіл. Чому ми занесли стіл? Ви пам'ятаєте, величенький стіл, ми його на Новий рік завжди виносимо в ту кімнату, де ми сидимо. Біля ялинки великої. Бо це головна ялинка нашої родини. У нас ще ялинка в кімнаті у Мар'яни. І я вам її не показувала. Мар'яна щось не дуже хоче демонструвати себе і своє довкілля. Це вже таке. Так от, кажу, давай стіл не будемо прибирати, а ще влаштуємо собі ресторан. Так ми після генерального прибирання, шановні мої друзі, ще влаштували собі ресторан біля ялинки вчора. Тільки світло вимкнули, і ялинка була, не сяюча. Так ми на стіл поставили свічки гарні в таких канделябричках. І, значить, у нас був домашній ресторан зі свічками біля ялинки. А сьогодні вранці ми вже вирішили з Колею винести цей стіл на місце. Ось він уже стоїть, на ньому кавомашина, тому що я вам казала, що кавомашину я перемістила сюди, бо вона мені там заважає. Там у мене повинно бути місце робоче, бо там тільки одна мікрохвильовка пів столешниці займає. Так от, друзі, все, стіл на місці, все на місці, домашній затишок і благодать. Я люблю, коли в мене вдома затишок. І знаєте, на чому я зловила себе? Що коли ти повертаєшся після подорожі, наскільки приємно повернутися в домашній затишок. Коли в тебе затишно, коли в тебе чистенько, гарненько. І це із подорожі ти в комфорт повертаєшся. Да, це класно. А я оце ж сижу, з вами розмовляю, а сама думаю, боже, що там на голові, як воно виглядає. Знаєте, ото як єгиптяні себе спеціально мастять маслами ароматними, своє волосся вони мастять. Так нам, українцям, не треба мастити волосся ніякими ароматами і маслами. Воно у нас природньо маститься, і так і живемо. Коротше, гарячої води немає. Я вам вчора, коли в парку ми гуляли з вами, я казала, що після обстрілу цього, який був вночі 24-го, тобто вчора, гарячої води не стало. Так, слава Богу, що є голодна. Можна підігріти і митися скільки хочеш, правильно? Завтра на роботу мені вже йти, буду чалапати по льоду на роботу. І буду продовжувати, але продовжую свій влог київський, дивіться, тому що багато людей мені пишуть: Аріно, ви піднімаєте настрій. Друзі, я дуже щаслива, мені подобається піднімати настрій. І знаєте, коли комусь ти піднімаєш настрій, то він автоматично піднімається у тебе. Ось так. І ще, знаєте, мені пишуть: Аріно, та скільки там тієї зими, скоро весна, друзі. А я ловлю себе на думці, що мені не хочеться весну. Мені хочеться ще погуляти в лісі, цією чарівною казкою насолодитися, цією зимовою феєрією. Коли ми з Колею гуляли останній раз, ви бачили те відео, гілочки покриті льодом.
Я таке давно ще не бачила. Я не бачила цього давним-давно. Інеєм, снігом так. А щоб льодом покриті гілочки, це так, знаєте, ну як у казці. Крижана казка. З приводу, як у Києві. Друзі, у Києві по-різному. Я не можу сказати, що ситуація критична в деяких районах. Можливо, я про це не знаю. Тому що так, в деяких районах немає гарячих батарей, немає опалення і так далі. Да, до речі, сьогодні мені попалася публікація в Гуглі, значить, про Оболонський дім кукурудза його називають. Так там катастрофа, там взагалі нема ніякої інфраструктури для життя в тому будинку. Взагалі не залишилось нічого для того, щоб просто існувати в тих квартирах. Очевидно, от пам'ятаєте, я біля Михайлівського собору, ми з Колею стояли, і я такий меседж відправила своєму глядачу, чомусь глядачі взагалі не повелися і не відповіли на моє питання. Бо я тоді, в тому моменті, запитувала, друзі, є така сводка по Києву, що 600 тисяч киян виїхали за січень місяць за місто. Ну, по-перше, ніхто не підхопив, не розказав, а що це таке і звідки це. Да? Як вони рахували людей? Цікаво, по мобільному зв'язку, чи як от можна порахувати нас, населення України, як можна порахувати, хто куди переміщається, хто куди від'їжджає, коли від'їжджає, як це можливо? Значить, це можливо? Напишіть свої домисли в коментарях. А знаєте, з приводу того, що от люди пишуть мені, дякую за відео. Друзі, я дуже щаслива, що ви пишете такі коментарі. Це означає, знаєте що? Одне єдине. Людина не дивилася відео. Вона просто зайшла, написала коментар «Дякую за відео» і все. Або люди пишуть такі коментарі. Чудова прогулянка містом. Дякую. Друзі, і це означає теж, що людина не дивиться. Я просто ставлю сердечки від блогера, хоча сама розумію, що ці глядачі не дивилися відео. А знаєте чому? В мене не просто прогулянки. І в мене не просто, ну, якісь, знаєте, картинки міста. Я завжди у своїх відео даю певні меседжі. Я завжди багато розповідаю щось цікаве. І завжди звертаюся до глядача. Якщо я бачу, що мені не дають відповідь у коментарях, значить люди не дивилися. Ну, тобто, або перші хвилини подивилися, або взагалі не дивилися. Хочу вам розказати про себе. Я ж діва, я така, знаєте, прискіплива. І я, коли дивлюсь блогерів, я дивлюсь відео від початку до кінця. Я ще у цих блогерів і реклами всі дивлюсь, щоб людина щось заробила за мій перегляд. Я дивлюся всі реклами. Не перемотую реклами, нічого, я їх всі продивляюсь. Ось так я дивлюсь блогерів. А інакше, навіщо тоді дивитися YouTube? Адже блогер може, знаєте, картинка в відео, якась картинка, а потім раз, і щось цікаве говорить блогер. Ну, не буває таких пустих. Єдине, що я замітила, є такі, знаєте, блогери, які, ну, прості дуже люди. Прості, за натурою своєю прості. То їм краще руками щось робити, а не говорити отак за аудиторію. Тому що говорити за аудиторію, наприклад, 20 хвилин. Це ж треба, ну, і лексичний запас мати, і про щось говорити. І я помітила, що такі люди, вони роблять руками, там, або кулінарять, або щось кажуть, ну, роблять. І в той момент, коли вони роблять руками, ну, це заповнюється простір відео. І глядач дивиться, як людина робить руками. Але людина мовчить або говорить так скудненько щось. Розумієте?
ось що я замітила. Не кожний блогер отак сяде і буде говорити на камеру. Це не про всіх. Але я намагаюся шукати собі цікавих блогерів. Я ж вам казала, що я дивлюсь із закордонних. Наших дуже мало, але дивлюсь. Сьогодні я відірвалася. У мене сьогодні вихідний, такий вихідний. Я пролежала з книжкою півдня. Потім ми з Колею це ж стіл перемістили. І влаштували собі день тюлень, тобто відпочивальний день. Це дуже потрібно, друзі. Але я ж виходжу до вас поспілкуватися, і так буде щодня. Я хочу щодня бути з моїм глядачем. Хотіла там цікавинки, я всякі понаходила, і хотіла скинути собі на гаджет, на планшет, щоб почитати. Так, зараз не можу роздати інтернет, тому що інтернету нема. Вмикати свій довгостроковий цей інтернет, Wi-Fi я зараз не хочу, я його вмикну, коли буду завантажувати відео на YouTube. А так мобільний інтернет, він так і не працює. Vodafone у мене, він так і не працює. Так і хочеться сказати, знаєте, ребята із Vodafone. За що ви берете гроші? Вам людина за місячний пакет сплатила. Інтернета нема. А це Vodafone. Розумієте? Він якось зник після великого обстрілу того атаки отої. Він якось моментально зник. А до того ще можна було зловити. Був мобільний інтернет, я не скаржилася ніколи, він в мене був, дійсно. Але після однієї з чергових атак він зник і його вже немає декілька днів. Скільки декілька днів? Багатенько днів його нема, так. Щодо ситуації по продуктах в магазинах Києва. Все є, все чудово, все прекрасно купувати. Єдине, що ви ж розумієте, що, до речі, банкомати деякі не працюють, але у Квадраті банкомати працюють, можна там знімати завжди готівку. Тому що в деяких місцях тільки готівкою розраховуватись, на базарчиках, там ще десь. Тому готівка завжди потрібна. А так я вам розказую цю ситуацію, що такі батареї тепленькі. Це ж руки поклала. Розказую ситуацію, як з картками. Так, мені ще написала глядачка, що проспект таки працює. Друзі, добре, працює, я сьогодні не перевіряла, бо мені треба проспект, а були такі відомості, і Мар'яночка моя мені говорила, що проспект був зачинений. Якщо ви пишете, що він відчинений, значить його вже відчинили. Подивимося. Треба поїхати, подивитися, як там справи в цікавих бутіках, які я відвідую завжди. Таке життя. Ви знаєте, коли немає обстрілів, здається, що життя дуже тихе і мирне. Це ілюзія. Зараз за вікном тиша. Таке враження, що нічого не відбувається. Єдине, що світла нема. Це єдине. А так, в принципі, я дивлюся в вікно, дуже багато людей гуляють, з дітьми ходять, бо канікули ж в Києві. Мені цікаво, а в інших містах України теж канікули до 1 лютого? Напишіть в коментарях, будь ласка. Бо мені цікаво, це Київ тільки відправили на канікули? Я знаю, що харків'яни зараз напишуть, що у них з початку війни
освіта в школах. Це я знаю, в Харкові така ситуація. Тобто постійно, на постійній основі онлайн. У нас ні, у нас були часи онлайну, особливо в ковідні часи, потім же ж початок повномасштабного вторгнення теж. Це було онлайн, ну а потім поступово з школи Києва повернулись до офлайн освіти. Мені цікаво, як в інших містах. Напишіть, хто знає, просто цікаво. А так, я ж кажу, друзі, що єдине, що по календарю сьогодні випала мені прогулянка. Ну, я сьогодні вирішила не йти. До речі, морози подущили. Вони подущили. Сьогодні -5, наче пишеться. Але Коля виходив, говорить, що на вулиці досить таки холодно. Морозно, відчувається мороз. І якийсь вітерець такий, легкий, морозний. Так що погода, морози не відпускають ще Україну. Ще я прочитала, що ще будуть морози. Тобто така стаття була, що, значить, в Гуглі я читала, що морози в Україну повертаються. Ну, як це повертаються? Вони не покидали територію України. Куди вони повертаються? Може будуть морози дуже такі, знаєте, морозні. Тоді, да. Тоді повертаються. От. Це сьогодні у нас 25 січня. 25 січня. Тобто до 31 січня залишилось скільки? Тиждень, да? От, а потім лютий місяць. І все. І зими нема. Потім буде весна. Я навесні, знаєте, що люблю? Я люблю пізню весну, коли вже починає все заквічуватися, квітнути. Я люблю пізню весну і дуже люблю свято Великодня. Це мені взагалі, це Новий рік, Різдво. І друге, що моє найулюбленіше, це свято Великодня. Ви, якщо в мене на каналі уважні глядачі є, ви бачили, як ми святкуємо Великдень. Це просто, улюблене свято. Я його завжди чекаю, готуюся до нього. Хожу, дивлюся, що цікаве продається до Великодня. І в епіцентрі в тому числі. Дуже люблю епіцентр, там скуповуюсь частенько. Друзі, і мені написали, був такий коментар у мене, під останнім відео, де я епіцентр показувала, людина написала: Аріна, покажіть кухні на свій смак. Різноманіття кухонь. Друзі, ви знаєте, питання кухонь мене теж цікавить. А може і зроблю я таке відео, що кухні вам буду показувати. Може поїду в більш величенький епіцентр, тому що той, що біля мене, це невеликий епіцентр. І то, да, впечатляє. А якщо поїхати в дуже великі епіцентри, є такі у нас в Києві, величезні, там, мабуть, можна побачити величезний асортимент кухонь, меблів кухонних. І дійсно записати. Може і таке, друзі. Може і таке бути. Може і запишу. А чому б і ні? Я вважаю, що на каналі повинен бути різноманітний відеоряд. Це не повинно бути, знаєте, ти прокинулася, і в тебе кухня, і в тебе дім твій, і більше нічого в тебе нема на відео. Ви бачите, що я стараюся давати на каналі різноманітний сюжет. Мені здається, що це цікаво. Ото коли я навесні показувала дивани, так люди писали: дякуємо вам, що ви показали такий магазин, де можна купити диван гарний. До речі, ми цим диваном дуже задоволені. Хоч мені люди писали: він такий дорогий. Ну, знаєте, купити
дешевий диван, то він буде і дешевий. Він вам і не прослужить. От, і знаєте, ото, аби що купити, теж не хочеться. Ми вже купили хороший диван, дорогий, і ви знаєте, він класнючий. Чому ж я в Яремчі була незадоволена матрасом? Бо нам сказали, ой, такий зручний матрас, такий прямо чудовий. Але я їм була незадоволена. Я ним була незадоволена. Чому? Тому що у нас в цьому дивані, цей диван зроблений як ліжко ортопедичне. Це диван, який ліжко-диван. Тобто, якщо його скласти, він виконує функцію дивану. Якщо він розкладений, він ліжко з ортопедичним матрацом. І я там в тому весняному відео вам показувала навіть схему цього матрасу, там, які пружини, яке що в ньому, для того, щоб зрозуміло було, що то за такий матрас. От вам, будь ласка. Тобто вже після мого дивана я просто так мені лежати десь, знаєте, уже незручненько. Уже мені зручненько тільки на моєму. Ну, друзі, ось так. Пишіть, які у вас новини, що у вас сьогодні нового, кому підімкнули опалення, кому підімкнули що. Пишіть, друзі, дуже цікаво, тому що я не знаю ситуацію в інших районах Києва. Он кажуть, що на Троєщині взагалі жах робиться, що там і немає ні опалення, ні води, і там електроплити майже у всіх на Троєщині. То напишіть, хто у мене строє, напишіть, будь ласка, що там за ситуація. От, тому що так мені пишуть і на правому березі, як там справи, і так. Пишіть, друзі, тому що це для мене дуже немаловажно. Я хочу знати ситуацію в місті. Що у кого там у нас. Тримаємося, друзі, тримаємося. Ну і вдячні, звичайно, нашим енергетикам. А ще більше вдячні ЗСУ. Збройні сили України тримають зараз Україну і тримають Європу. І оце я знаю, що зараз величезна допомога буде ще з інших країн. Там пакети шалені на відновлення енергетики і так далі. Так що будемо триматися, будемо жити. Всім па-па і до наступного відео. А воно вже буде завтра. Все. Ходіть здорові!